завтра, в неділю, о 10-й годині ранку, польські фермери можуть заблокувати рух у пункті пропуску Шегині-Медика. Про такі плани протестувальників попередили українські прикордонники. Щоправда, які саме автомобілі не пропускатимуть мітингувальникам, мітингувальники, ця інформація невідома. Натомість у Держприкордонслужбі України зазначили, що чергова блокада кордону може тривати аж до вересня. Андрій Демченко з нами на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання вам. Добрий день. Добрий день. Вітаю, студія. Чи можемо ми підготуватися до такої можливої завтрашньої блокади, що українська сторона може вдіяти тут? Ну, власне, ми можемо тільки інформувати для того, щоб громадяни, в тому числі і перевізники, могли врахувати цю інформацію, власне, обирали для себе в подальшому ті напрямки, які будуть повноцінно функціонувати, де не буде перешкод для руху в обох напрямках. Але це поки що попередня інформація, яку ми маємо від польської сторони, про те, що завтра орієнтовно десь о 10-й годині може початися дії польських фермерів по блокуванню руху транспорту. Які саме категорії, в яких напрямках, поки що такої чіткої інформації ми не маємо. Як тільки, звісно, отримуємо від польської сторони, обов'язково про це зазначимо, бо, власне, є, ну, навіть попередня інформація, що це може стосуватися і автобусів. Але не хочу поки нагнітати, поки не будемо мати достеменно підтвердження того, які ж категорії транспорту, в яких напрямках матимуть ускладненість для руху через кордон на цьому напрямку. Але зараз триває цей діалог, перемовини, можливість дізнатися, буде, не буде це перекриття кордону. Тому що, зрозуміло, вирішувати питання, коли вже, як було це минулого року, величезні черги будувалися, ми навіть мали загиблих українців в цих величезних чергах. Є якесь розуміння стосовно діалогу і коли це буде відомо? Ну, зрозуміти, що на контакті з польськими прикордонниками ми постійно. І як тільки вони мають достеменну також інформацію, вони нам її обов'язково повідомляють. Але на даний момент сказати, що ми маємо вже чітку інформацію про те, що може відбутися завтра і на яких напрямках, поки що ні. Але варто, звісно, людям до цього бути готовими, можливо, менше зараз приділити уваги для того, щоб перетинати кордон на цьому напрямку, але коли вже буде чітка інформація, тоді вже вони будуть добре розуміти, що цей напрямок обмежений для якоїсь окремої категорії транспорту, а якась категорія транспорту може все-таки рухатися в яких напрямках. Ну, поки що, як ми розуміємо, то жодних черг на пункті пропуску от конкретному цьому Шегині-Медика немає, от станом на зараз, так? Відбувається оформлення вантажівок і транспорту в нормальному режимі, звичному. Рух всіх категорій транспорту, і вантажівок, і автобусів, і легкових автомобілів відбувається нормальний, інтенсивний в обох напрямках, як на виїзд з України, так і в бік України, тому ніяких ускладнень і черг на даний момент на цьому напрямку немає. Як змінюється безпечна ситуація на північних кордонах нашої держави? Ну, північні, можна їх розділити, наші північні напрямки на дві з таких складових. Сумщина, там, де є небезпека та можлива. І кордон з Росією, бо ці два напрямки, вони, звісно, відмінні. Якщо поговорити про напрямок кордону з Білоруссю, то ситуація там незмінна. По кордону з країною-агресоркою ситуація, ну, можна сказати, непроста. В тому числі по Харківському напрямку, де ворог продовжує на двох напрямках, це напрямок населеного пункту Липці та Вовчанськ, проводити свої активні дії для того, щоб просунутися вглиб території України, але наші воїни дають гідну відповідь для того, щоб цього не дозволити ворогу. На інших ділянках і в межах Харківщини, і в межах Сумської області, і також Чернігівщини ворог продовжує щоденно обстрілювати територію України. При цьому, що ці обстріли також приходяться і по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, які проживають в прикордонні, особливо в тих населених пунктах, які максимально близько прилягають до кордону з країною-агресоркою.
Але на цих ділянках ворог поки не проводить ніяких активних дій. Звісно, що не можна виключати, що як і по напрямку Липців та Вовчанська ворог не розширить такі зони активних бойових дій. І на інших ділянках по кордону з нашою країною. Тому ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій на будь-якому напрямку, бо ворог у нас підступний. І ворог навіть такими діями, попри те, що він не має достатніх сил для того, щоб досягти своєї стратегічної цілі, але такими діями він може продовжувати розтягувати сили оборони нашої країни, в тому числі і на цих ділянках, для того, щоб ми не застосовували їх на більш важливих на лінії фронту, де вже довгий час ведуться активні бойові дії. Пане Андрію, от напередодні було рішення військової адміністрації Сумщини, зокрема про розширення територіальної зони в кілометрах прикордонної населені пункти і люди, які там перебувають, які підлягають обов'язковій евакуації. Тепер це 10 кілометрів. І там в зв'язку з цим рішенням ще з десяток населених пунктів опинилися якраз от під дією цього рішення. І в зв'язку з цим запитання, прикордонна державна служба в якимось чином взаємодіє з місцевим населенням, враховуючи от подібні рішення, необхідність евакуюватися? Населенню, в тому числі прикордоння, ми також обов'язково доводимо інформацію про те, що важливо все ж таки залишити цю територію, бо ворог не припиняє її обстрілювати, і це загроза життю та здоров'ю людей, які там проживають. Але рішення щодо евакуації, примусової евакуації людей з того чи іншого населеного пункту приймають саме органи місцевої влади, і такі дії вони подальшому проводять спільно з підрозділами поліції, бо прикордонники разом з іншими складовими сил оборони саме задіяні в оборонних заходах на цьому напрямку. Пане Андрію, ще стосовно спроб незаконного перетину кордону України з іншими державами, скільки зараз фіксуєте на добу, можливо, якщо маєте статистику в середньому, і які це методи? Найбільше спроб незаконного перетину кордону, зазначу наперед, що, на жаль, вони не припиняються, щоденно ми затримуємо таких порушників, але більшість спроб, вони, як і раніше, відбуваються саме по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, коли порушники або ж поодиноко, або групами намагаються дістатися до лінії кордону і подальшому її перетнути. Усіх увага, звісно, як бачимо, за останній час прикута до річки Тиса, по якій також проходить лінія державного кордону України. Але можу зазначити, що по сухопутним ділянкам також досить багато таких спроб ми упереджуємо, затримуючи порушників. Незмінними такими напрямками з країнами, з якими ми межуємо, де найбільше затримуються порушники, це кордон з Молдовою та кордон з Румунією. І, власне, якщо говорити і повернутися до напрямку лінії кордону, де вона проходить по гірським річкам, чи це небезпека, також небезпека для життя людей, які йдуть на такі необдумані кроки, це, звісно, і важкодоступні гірські місцевості, бо і там також фіксувалися неодноразово загибель тих, хто намагається в незаконний спосіб перетнути кордон. Але можу також зазначити, що більшість порушників, вони не є такими самостійними учасниками спроб незаконного перетину кордону. Досить часто навіть більшість звертається до таких злочинних організованих груп, які їм обіцяють сприяння в перетині кордону. Але інколи навіть буває, що порушники не контактують з цими особами, до яких вони звертаються, яким вони платять кошти, досить немаленькі. Але фактично вони отримують просто інструкцію, як йому краще дістатися до лінії кордону і де йому перетнути. І знову ж таки, були випадки, коли, слідуючи до кордону в такий спосіб, людина опиняється на березі річки Тиса, розуміє, що вона не має достатніх сил для того, щоб переплисти її, розуміє, що це небезпека для життя, відмовляється від спроби незаконного перетину кордону, чим, можливо, і вберігає своє життя. Тому не варто порушникам йти на такі необдумані кроки, намагаючись саме
у незаконний спосіб намагатися перетнути кордон, а тим паче збагачувати ці злочинні групи замість того, щоб підтримати загалом Україну або сили оборони нашої країни. А про яку суму в середньому мова йде за перетин кордону? Ну, як і раніше, це можуть бути різні суми, про які зазначають самі порушники, коли ми їх затримуємо, і з ними вже проводяться подальші заходи з фільтрації, встановлення схем, організаторів, пособників. І суми коливаються від 3 до 10 тисяч доларів, як і раніше. Немає таких якихось різких змін в сумах, які вони платять цим злочинним організаціям, злочинним групам, які вони віддавали для того, щоб незаконно перетнути кордон. Зараз шириться повітряна тривога. Зверніть увагу, друзі, Полтавська область, а також Донецька область, існує ракетна небезпека. Це офіційне повідомлення від повітряних сил Збройних сил України. Тож, за можливості, перебувайте в об'єктах укриття до повного скасування повітряної тривоги. Пане Андрію, я ще хочу уточнити. Ви якось зауважили про те, що в разі незаконного перетину кордону українськими громадянами в напрямку, зокрема, Молдови, тоді ми з вами спілкувалися про цей напрямок, є домовленість між прикордонниками Молдови і України про повернення цих громадян України назад. От чи є багато таких зараз прикладів, коли дружні нам прикордонники Молдови повертають українців назад до України, які вже там переплили, перейшли і опинилися на території іншої держави? Ну, власне, це не домовленості, це загалом раніше підписані в тому числі документи щодо повернення осіб, які в незаконний спосіб перетинають кордон як з України до сусідніх країн, так і від сусідніх країн в Україну щодо повернення таких порушників до країн, звідки вони здійснили такий незаконний перетин кордону. Але знову ж таки, кожна країна, чи то Молдова, чи то будь-яка країна з Європейського Союзу, з якими межує Україна, вони в першу чергу використовують своє законодавство щодо тих осіб, які навіть у незаконний спосіб потрапили на територію цієї держави, щодо їхнього повернення до України. Тому такі випадки є, але сказати, щоб це, можливо, застосовувалось до всіх порушників, не можна. І ще одне уточнення. В напрямку України громадяни, яких Міністерство оборони і український уряд закликав повернутися і допомогти країні стати до лав сил оборони. Чи ви фіксуєте цей рух? Чи повертаються українські чоловіки віком від 18 до 60 років до України зараз? Саме з метою оновлення облікових документів. Ну, власне, у громадян України ми не цікавимося метою поїздки їхньої, чи то за межі України, чи то в бік України, але можу сказати, що за останній час немає такої різкої переваги, до прикладу, на виїзд з України. Це може бути перед вихідними, до прикладу, але в подальшому більшість перетинів кордону йде на в'їзд в Україну. Ми не виокремлюємо статистично по статі, по віковим показникам громадян, які перетинають кордон. Але можу сказати, що якщо брати чоловіків, то за останній період в відсотковому співвідношенні це десь 50 на 50. Ті громадяни України чоловічої статі, які мають підстави на перетин кордону на виїзд з України, вони перетинають його на виїзд з України, і прикордонники перевіряють, звісно, у них документи і підстави для такого руху. І така ж сама кількість, умовно, чоловіків перетинає кордон на в'їзд в Україну. Дуже дякуємо вам за інформацію. Андрій Демченко дякуємо був з нами вам на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Ще раз нагадаю.